Готуючись до чергового сесійного засідання на бюджетній комісії Смілянської міської ради розглянули ряд питань. Зокрема, затвердили програму про державну реєстрацію актів цивільного стану, яка передбачає приведення в належний стан приміщення Смілянського ДРАЦСу. Ми хочемо приміщення нашого ЗАГСу привести його в належний стан, зробити поточний ремонт цього приміщення, ну і передбачаємо надати субвенцію для того, щоб цей ремонт був проведений. Зараз ми поки за суму не говоримо, нам треба зараз прийняти програму, а по сумі ми тоді вже визначимося, так як коштовності на сьогоднішній день немає, ми зараз просто приймаємо програму підтримки.